Ми продовжуємо тримати культурний фронт, тому зима у Дрогобичі розпочнеться з джазу. 22-й міжнародний джазовий фестиваль «Джазбез» знову лунатиме у Дрогобичі. 1 грудня для вас зіграють музиканти «Лабораторія джазу», «Стріт Тріо Джаз», а також хедлайнером вечора квартет Усейна Бакірова. Це музикант кримсько-татарського походження, і це буде справді неймовірно гарний вечір. Усі виручені кошти 100% ми передаємо на потреби нашого батальйону ТРО. Квитки можна придбати у туристично-інформаційному центрі міста Дрогобича. І наша локація незмінна – це музично-драматичний театр імені Юрія Дрогобича. Початок о 18-й годині. Навіть якщо не буде світла, ми все одно будемо слухати джаз.